Яка ситуація в області і загалом від чого залежить її стабілізація, будемо з'ясовувати із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Ткачуком. Добрий вечір. Доброго вечора. Тож, пане Сергію, почули, що, власне, в обласному центрі складна, але стабільна ситуація. Як би ви охарактеризували те, що в області відбувається із киснем? В області відбувається в киснем, тому що місто не є якимось окремим суб'єктом чи населеним пунктом поза межами області. Ця діяльність вся скоординована. Коли розпочалися проблеми з киснем, було вирішено координацію забрати на обласний рівень саме в штаб по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Була призначена відповідальна особа, яка координувала і сьогодні координує дії. Тому що спочатку в нас всі медичні заклади мали контракти, укладені на постачання кисню з, там, скажімо, з Львів киснем або з їхніми дилерами. Це Проскурів Техгаз. І в свій час від завантаженості, збільшення ліжкомісць і хворих в області, крім того, були невеликі збої в роботі самого заводу. І кількість хворих взагалі по інших регіонах також збільшувалося. І виникла проблема в тому, що виробник, саме львівський, не міг фізично виробити більший обсяг, який споживали і потребували кисню в областях західного регіону, де забезпечували киснем хворих саме від цього виробника. Тому завдяки злагодженій роботі обласної державної адміністрації, допомозі народних депутатів і, скажімо, небайдужих земляків, в тому числі в інших регіонах, було досягнуто порозуміння і укладені контракти з рядом виробників кисню, які знаходяться за межами нашого регіону. Це з Дніпропетровська були поставки, з Запоріжжя сьогодні є укладені контракти, законтрактовані на досить великий об'єм, який виконується по заявці. Дійсно, у нас один тиждень була критична ситуація, коли ми просили завдяки координації Міністерства охорони здоров'я, завдячуючи там і Офісу Президента, і керівнику міністерства, і заступникам, які ми працювали в цілодобовому режимі, тому що були такі випадки, що ми кисень нам відвантажували з автомобілів, які рухались зовсім для інших виробників, для інших закладів. Це і з Києва спеціально 2 тонни довозили. Ми згружали 2 тонни, 3 тонни, які направлялися в медичні заклади в Чернівецьку область, тому що, щоб не було взагалі перебоїв. У нас не те, що на години, інколи йшли почасово, на хвилини. У нас була доставка кисню, автомобіль, який їхав і віз 12 тонн кисню для забезпечення медичних закладів області. Один з перших – це компанія «Месер Україна» з Дніпропетровська. Вони пробили колесо і в Умані вони досить довгий час затримались. І там також, хоча всі розраховували, критична ситуація була. Тому завдяки обласному штабу вона координується і враховується щоденно. Моніториться сьогодні ситуація, в кого що є на залишках. І коли заїжджає, ми знаємо, яка машина надходить, з яким об'ємом. Ми в першу чергу закриваємо там, де критично, звичайно, що неможливо забезпечити. Сьогодні це завдяки тут таким поставкам протягом фактично тижня з великих обсягів. Таких обсягів область взагалі не отримувала щотижневих. Ми маємо якийсь запас, в тому числі і в резерві. Ми заповнили всі кріоциліндри фактично в місті, де найбільше споживання. Тому що ми розуміємо, що госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної війни, Хмельницька інфекційна і Хмельницька міська лікарня, вони працюють з такою кількістю хворих, з якою не працюють інші лікарні. Тому там і споживання найбільше. Крім того, передбачено, щоб розуміння було в глядачів, є 4 способи забезпечення киснем медичних закладів і хворих. Перше – це газоподібний кисень, це балони. Балони також були збої, але вони заправляються, є на підстраховку. І в деяких медичних закладах тільки є балони, фактично, і кріоциліндрів немає, тобто вони рідким киснем не можуть забезпечувати
через відсутність кріоциліндру, який не заповнюється. В деяких медичних закладах є кріоциліндри встановлені дуже невеликого об'єма, там 0,2 куба, 0,4 куба. Ну, це дуже мало, навіть виробники не хочуть їхати їх заправляти. Крім того, при завантаженості це також дуже малий обсяг, якого вистачає при такій кількості хворих на дуже малий період. Тобто це два газоподібні кисень, рідкий кисень, також кисневі станції, які самі генерують. Кисневі станції в нас невеликої потужності, як ми чули, в міській лікарні другу встановлюють, також невелике, що буде там фактично 60 ліжкомісць. У нас є встановлена в Городку на невелику кількість ліжкомісць, також Нетішин встановив. Усе ж таки, ви сказали, що ситуація стабілізується, але пригадується буквально позавчора. І мої колеги знімали сюжетом із Хмельницької міської лікарні, із обласної інфекційної, і коли головна лікарка говорить про те, що критична ситуація, і вона не знає, як вона має вирішитись, і коли вона говорить, що я телефоную в одне місце, телефоную в інше, мені не відповідають. Так само в той день робили мої колеги радіо ЕТР із Шепетівки, і там теж виконуючий обов'язки головного лікаря говорить про те, що такий дефіцит кисню, і це основна проблема, це лише позавчора. Так от, ви кажете, що штаб координує, а от коли ми відстежували ці події, дещо на такий, знаєте, бронівський рух схоже це було. Звичайно, воно схоже, і воно буде завтра схоже, післязавтра. Зараз ми стабілізували, фактично ми переживаємо вихідні. Ви повинні зрозуміти, виробника кисню в нас немає. І контракти, за які фактично найбільше мають займатися безпосередньо медичні заклади, які контрактують, і власники об'єднані територіальні громади. Ми забрали функціонал в частині координації і завдяки, саме завдяки не медичним закладам, а ми досягли згоди. Завдяки обласній державній адміністрації, спільно з Міністерством охорони здоров'я і народними депутатами, регіон законтрактував і забирає ліміти інших областей в інших регіонах. Коли це розуміють і медичні заклади, це буде проблема, і вона системна, в нас виробника кисню немає. І органи місцевого самоврядування, в тому числі медичні заклади, які отримують і мають кошти від НЦСЗУ, вони нічого не робили в тому, щоб забезпечувати себе протягом року кисневими станціями. Сьогодні підхід до того, що ми їх будемо проєктувати і встановлювати, звичайно, так, тому що це автономія фактично. Тобто в основному відповідальність за те, що це не робилося завчасно, усе ж таки на закладах охорони здоров'я і громади. А хто контрактує? Обласна державна адміністрація не має жодного контракту, не має фінансового ресурсу і за кисень не оплачує. Кисень вони отримують і отримують кошти від НЦСЗУ по ковідних пакетах, де законтрактували, кошти отримують лікарні, і фактично вони в подальшому за цей кисень оплачують. Питання в тому, що вони дійсно не могли достукатись до виробників, і нам складно достукатись до виробників. І це не значить, що нам такий ліміт буде постійно, і він буде, і буде системно довозитись. З цим є проблема, щоб ви розуміли, споживання кисню в області мінімум 20 тонн в день, на добу ми говоримо. Це приблизно там 9,5 тонн газоподібного кисню і 10 тонн рідкого, але це фактично споживання. Нам потрібно, щоб забезпечуватись і так в такому плюс-мінус мати запас, ми маємо отримувати 30 тонн кисню щотижня.